експертам громадськості в міській обласній, верніше, обласній раді, обласній адміністрації, за те, що зголосилося підняти це питання. Нам видавалося дивним з Києва, поки ми не послухали зараз представників міськради, чому це питання наразі не вирішується. При бажанні, при сприянні і обласної влади, і міністерства, і експертів, в тому числі полтавських, я думаю, що його можна було вирішити вже давно. І якщо є питання з коштами, то спільними зусиллями можна було і це питання також вирішити. Так само, як це вирішують в інших різних містах. Я щойно прочитав інформацію, якісь росіяни хочуть викупити в Дніпрі знесені пам'ятники Чкалову і Горькому, обміняти на дрова. Якщо буде питання з цим, можете знайти росіян, які допоможуть вам знести і обміняти на дрова. А якщо серйозно, то сподіваюся, що, як було сказано, за місяць ми отримуємо конкретні пропозиції. А якщо ні, будемо включатися.